Як розповідають мешканці району, колись на цих алеях було не проштовхнутися. За ініціативи мерії в рамках програми благоустрою паркових зон, що реалізовується вже близько 5 років, парку імені Богдана Хмельницького планується повернути минулу славу. В этом году предусмотрено восстановление линии освещения от улицы Свято-Георгиевской до набережной. Также планируется в рамках проектов по социальному партнерству, договоров по социальному партнерству с Арселором, выделение 20 миллионов гривен для восстановления и замены, реконструкции непосредственно мощения вокруг центрального фонтана. Вже сьогодні парк може похизуватися новою центральною алеєю, на якій пішоходи, ролери та велосипедисти можуть вільно пересуватися. Надалі її не лише планують продовжити, а й встановити на місці давнішніх атракціонів скейт-парк. Подумали і про комфорт городян, і про естетичний вигляд місця відпочинку. У планах на майбутнє – розширення входу у парк, реконструкція центрального фонтану і висадка квітів. Планується демонтаж старого фонтана. На місці нього буде построєно 7 нових фонтанів. Парк Богдана Хмельницького дуже... давно видел цветы в парке, потому сейчас мы стремимся его немножко озеленить. Нами была вчера высажена центральная клумба при входе в парк цветами. Засаживаем сейчас возле летней сцены и также будем продолжать уходить в глубинку, засаживать цветами. Грандіозні зміни не торкнулися лише приватних територій, якими залишаються на сьогодні літній кінотеатр, колишній поплавок і території кафе у парковій зоні. Яна Богославська, Костянтин Сологуб, програма «Цей день». Колись набережна Ставків біля парку Богдана Хмельницького була улюбленим місцем відпочинку криворіжців. Та й з плином часом вона та свого роду легендарний плавучий ресторан перетворилися на руїну. Відновити місцину взялася міська влада. Торік тут оновили підпірну стіну, що розділяє водойму та тротуар. Нині на ній встановлюють огорожу, продовжують розчищати ставки від мулу. Поглиблюється територія, розчищуються підземні джерела, які існують, водопропускні споруди реконструйовані, які забезпечать прийняття талих і паводкових вод. І в комплексі вся ця робота сприяє покращенню гідрологічного режиму цих водойм. Аби оновлена місцина була доступною для відпочивальників і вдень, і ввечері, тут встановлять сучасне освітлення. Будет установлено 58 опор и установлено 78 светильников LED-освещения. Общая мощность потребленной электроэнергии, потребляемой электроэнергии, будет составлять порядка 2-2,5 кВт. То есть, опять же, мы внедряем энергоэффективные технологии. Наразі головне завдання перед підрядниками – намітити план самої набережної. Він має бути готовий приблизно за 2 тижні. Всеволод Прокоф'єв, Іван Баранов. Цей день. Підприємство «Суха балка» віднині належить DCH. Новий власник Олександр Ярославський обіцяє, жодних різких рухів не буде. Планує ретельно розібратися із усіма тонкощами роботи підприємства і лише тоді вибудовувати нову стратегію. Я тут не новичок, і перший раз я потрапив на промисловне підприємство Дніпра і, в частності, Кривого Рога. 22 роки тому ми працювали з усіма металургічними підприємствами, ГОКами. Так що... Фактически я приехал домой. Ну, мы вообще любим работать. Скучно быть просто с деньгами. Хочется быть с предприятием. Да, полезным, конечно. Но мы же здесь, мы украинцы. Мне приятно опять вернуться в Кривой Рог. На Сухій Балці новий і гендиректор. Віталій Баш офіційно представлений колективу. У структурі компанії він працює близько 10 років. Його профіль – робота кар'єрів. А за словами Олександра Ярославського, новий керівник з новими завданнями впорається. Я вважаю, що... Сегодня это большая удача, что на это предприятие зашел инвестор, который желает динамично развивать предприятие. То есть в наше трудное экономическое время тяжело найти такого инвестора. Имея наш опыт, опыт управления промышленными предприятиями группы DCH, мы уверены, что наша команда сможет дать новый импульс для стабильного развития предприятия в дальнейшем. На Сухій Балці працює понад 3 тисячі чоловік. Новий директор запевнив, орієнтуватимуться на розвиток, збільшення видобутку та продажу. Юлія Стахальська, Борис Торохтій, «Цей день».
За ці роки було зроблено чимало, розповідають у центрі Віза. І все для того, щоб удосконалити та осучаснити роботу для людей та з людьми. Черги паперова тяганина залишились у минулому. Багато послуг нині можна одержати одним пакетом. А відтак центр Віза має попит у містян. Що значить робота до душі, знає Ганна Романішина, адміністратор Візи. Працюю більше року і хочу сказати, що робота дуже цікава. А для того, щоб тут працювати, потрібно дуже багато вивчати законів. Постійно вони відновлюються, постійно потрібно бути в курсі всіх змін в законодавстві. Масштаби роботи співробітників центру разючі. Кривий Ріг вийшов на всеукраїнський рівень одним із перших з установою такого зразка. Ми були одним із перших в Україні, які розпочали роботу по наданню послуг мешканцям міста за принципом єдиного вікна. На сьогодні, за 14 років, через Центр адміністративних послуг Віза обслужено понад 700 тисяч мешканців нашого міста. Функціонування центру – це довершення та модернізація щодня, а це значить, що зростає кількість відвідувачів. Кількість послуг збільшилася з 12 до більш ніж 400. Чисельність служб, які працюють в центрі, збільшилась з 9 до 22. Щоденне завдання, яке ставить перед нами міський голова, є проблема, повинна бути послуга. Розвиток центру далі буде. Найближчі перспективи, за словами спеціалістів, функціонування мобільних офісів, установлення обладнання з видачі біометричних паспортів та ID-карток. Мета усе ж та сама – зробити надання послуг для криворіжців іще зручнішим. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день. Мова – культурне обличчя народу, а діти, які не знають рідної мови – справжня трагедія для країни. Ще у 2016 році військових, які несли службу на сході країни поблизу Мар'їнки, здивувало незнання дітьми рідної мови. Це і побудило військовослужбовців до організації книжкової акції. Питання задане, а чому ваші дітки не розуміють те, що кажуть на українській мові? І одна вчителька каже, а як вони можуть розуміти, коли в нас, каже, в школі дві книжки тільки на українській мові? Зараз наша частина виконує свій обов'язок по забезпеченню миру в Волновахському районі. І зараз до Дня Конституції ми плануємо ці книжки передати. Олег Бусень привіз з Донеччини численні подяки криворізьким школам. В тому році ми провели акцію у Мар'їнському районі. Є подяки громадянам міста від Мар'їнського району, від сільських рад, від Кураховської міської ради. Дуже багато дітей з таким здивуванням питали, а нам що це, просто так дають? І коли починаєш пояснювати, що це дітки такі ж самі, як ви, з нашої любимої України. Сьогодні зусиллями 15 шкіл Саксаганського району було зібрано близько 400 книжок українською, що вирушать на схід. Криворізькі діти радо допомагають одноліткам. Така акція в нас проводиться вперше, але ми до неї поставились дуже серйозно, об'єдналися з багатьма школами і ось зібрали дуже багато книжок для того, щоб відправити на схід до дітей, щоб вони ніколи не забували нашої рідної української мови. Ми хочемо, щоб ці книжки були для дітей Донецької області. Ми хочемо, щоб вони любили і читали ці книжки рідною українською мовою. Передаючи книжки, діти ділилися побажаннями і теплими словами. Вже через декілька днів подарунки відправляться до нових читачів. Яна Богославська, Борис Торохтій. Цей день. У міському виставочному залі відкрилась виставка арт-лабораторії Анатолія Лабунського. В этом прекрасном выставочном зале вы видите работы наших детей. Работы уникальные, удивительные. С ними работает наш художник Лабунский Анатолий Владимирович. У него свой подход. Наши дети умнички, они стараются. Вы видите их работы. И эти работы специально дети подготовили к Дню защиты ребенка, детей. Як художник-учитель Анатолій Лабунський відкриває дітям багатогранний світ творчості – від народної картини до реалізму, імпресіонізму і мінімалізму. Я осваювала техніку рисування масляними красками, за що благодарна Анатолію Владимировичу. Він мене многому навчив. Раніше я не рисувала масляними красками,
Это довольно-таки интересная техника. Лично мне понравилось рисовать. Вивчаючи образотворче мистецтво, учні мають можливість продовжувати роботу над проектами в творчих групах арт-лабораторії. Це виставка, це, можна сказати, отчет, кульмінація така проделаної роботи за останній період нашої арт-лабораторії. Ми тут представляємо як реалістичне мистецтво, академічну грамоту, так і наші пошуки в плані комп'ютерної графіки, пісочної анімації, графіті і абстракціонізму. Допоки діти прикладають до творчості свої руки, доти повсякденність прикрашена яскравими фарбами. Олеся Фабрикова, Вадим Діденко, програма «Цей день». На Дніпропетровщині багато років поспіль проводять щорічний фестиваль художньої самодіяльності серед талановитої молоді та педпрацівників професійно-технічних навчальних закладів. Сьогодні у нас гала-концерт «Підсумок». Насправді цей захід проводився уже протягом 4 місяців, оскільки були спочатку в навчальних закладах відбіркові тури, потім були регіональні тури, і сьогодні уже фінал. Організатори фестивалю, обласний департамент освіти і науки, має на меті показати, що в профтехучилищах навчаються не просто майбутні робітники, а творчі молоді люди, що цінують мистецтво і вміють красиво подати і себе, і свою майбутню професію. Хотілося б обозначить плодотворне співпрацю совместно з департаментом образування облгосадміністрації, благодаря которому сьогодні тут проходить мероприятие, связанная с детьми. Эта работа очень важна и приносит свои определенные плоды. Профилактика преступности находится на должном уровне. Гості з Дніпра наголошують, такого сузір'я талантів, яке зібралось на фестивалі цьогоріч, не побачиш більше ніде. Нагороджених сьогодні буде близько 80 колективів та безпосередньо учнів. Вони представляють своє мистецтво у різних жанрах. Це і хореографія, і спів, і театральне мистецтво, і дизайнерське мистецтво. Тобто наші учні найталановитіші, ми ними пишаємось, і сьогодні це дійство, як і кожного року, відбувається у Кривому Розі. Олеся Фабрикова, Борис Торохтій, програма «Цей день».